quemada, o sea, no quema nada. ¿Por qué? Я реально не буду. Я знаю, як лежати не можу. Вони на постійній основі починають ходити, тому що їм з конями легше спілкуватися зараз, ніж з людьми. Попавши в середовище спокійне, хтось після контузії, хтось після травм, спілкування з конем, їм контакт набагато ближче, ніж з людьми. Для них, щоб вони по місту, наприклад, коні їздили, і вони відрізняються від... Тому що, не знаю, багато хто говорив, що коні допомагають при таких травмах, як в мене. Тобто, в мене спинальна травма. Попробуємо. Тому що воно допомагає розслабитись, тому що в мене є болі. І насправді, знаходжусь тут, відволікає багато. Дуже відволікає. Але зазвичай він у нас займається. Ну, бо це ще початковий етап, та, оцього прийняття. Та, початковий етап, ми набули травми психологічної, та, як суспільство, і тепер ми мусимо, як говорив один із моїх колег, мій вчитель і товариш, та, ми всі тривожні, та, ми всі тривожимось. Та, і вилікувати це неможливо. Можливо, навчитися тільки з цим жити. Тобто адаптуватись до цього. Інколи хлопці соромляться розповісти там свою історію. Вони бояться осуду. Ну, бо в нас немає ще в культурі, та, що психолог – це людина, яка не осуджує, це третя думка, це конфіденційність і так далі. У нас ще цього розуміння немає в нашому суспільстві. І тому іноді хлопці якби соромляться, бо зі мною не можна включити браваду, да? Тобто, як захисний механізм. Я воював, там, ми там, то, сьо. Бо я це, ну, якби розумію зсередини, та? І для мене, мене цим не здивуєш. А як коли хлопці працюють з дівчатами, з психологами, та? Вони очікують цієї реакції, та? Тобто, підтвердження, що я герой, та? Ну, це, можливо, воно звучить так, не, ну, якби трошки пафосно, та? Але це базова потреба відчувати свою потрібність, необхідність. Да.
Добре, а давай ми зробимо дивися там. А ви їсти у нас? Наше, ну, моє головне завдання – робити цих дітей щасливішими. Чому? Тому що те, що взагалі зараз переживають діти і пережили, то не кожен дорослий може стягнути. І коли ми працюємо з дітками, то нам важливо, щоб от в цей момент, в цю секунду, та дитина змогла бути абсолютно вільною, щасливою, наскільки ми можемо це подарувати їй, ту годину чи дві того щастя. І, як правило, воно дуже працює. Це неймовірне те, що відбувається з дітьми, тому що, як сказала одна мама після роботи в лікарні з її дитини, вона сказала, от ви для нас ті самі капельниці, тільки капельниці для душі. А вікно яке? А давай на вікно зробимо. Ну давай тоді, зроби собі ще раз там душе. Ну хочу таке.